вдалося стабілізувати ситуацію на ринку овочівництва. Експерти галузі твердять, що та поступово повертається до обсягів, які були до початку повномасштабного вторгнення, переважно завдяки релокації підприємств у безпечніші регіони. Та й загалом фермери почали вирощувати більше продукції. Як працюють виробники на Одещині та з якими викликами стикаються, бачив Андрій Анастасов. Дмитро Євчев уже давно присвятив себе овочівництву. Його господарство на півдні Одеської області. Але цьогоріч фермер удвічі збільшив площі, зокрема, ґрунтової капусти. Тут чоловік розробив певну стратегію, як своєчасно впіймати вигідну для себе ціну. Ми сподіваємося, що ми вийдемо на ринок десь 20 травня. І на яку ціну ви розраховуєте? Ну, в цьому році, дай Бог, хоча б на 20 гривень. За счет того, що тепличня закінчується, а ще відкритий ґрунт не везде, якби є по всій Україні. І якийсь просто маленький такий, як голод на ринку по капусті, тому і ціна якби виростає. Такий самий розрахунок із кавунами та озимою цибулею. Ці площі Дмитро збільшив майже втричі. Пояснює, через тимчасову окупацію частини Херсонщини та Запоріжжя стрімко зріс попит на цю продукцію. Якби є віддача оцього. Я не знаю, яка ціна буде в цьому році на цибулю, ну, навіть по гривень 10-12, ну, я думаю, що можна навіть хорошо її заробити. Городництвом почали захоплюватися і сусіди-фермери, розповідає чоловік. Раніше вони вирощували лише пшеницю та ячмінь. Тому що зерно стоїть копійки. Вже 2 роки не сильно прямо такі урожаї на зерно. Чи цибуля, чи то капуста, чи то перець, баклажан, чи то кавун. Ну, воно поки в ціні. За даними департаменту агрополітики, цьогоріч на Одещині фермери відвели землі під овочеві культури приблизно на 7% більше. Схожі показники і в інших регіонах, кажуть фахівці. Та пояснюють, справа навіть не в додаткових гектарах, а в тому, що аграрії навчилися отримувати більшу врожайність з одиниці площі. За рахунок використання сучасних сортів і гібридів, впровадження новітніх інноваційних технологій вирощування культур і технології промислового типу впроваджуються, то, звісно, ну, скажімо так, відбувається інтенсифікація галузі. Тож кризу, яка спостерігалася у 22-му та частково у 23-му роках, уже подолано, кажуть у Академії аграрних наук. Овочів вистачає, обсяги виробництва повернулися до звичайних показників. Звісно, це вплинуло і на споживчі ціни. Коли більше пропозицій на ринку, ціна більш стабілізується і вона більш така помірна стає. Ми можемо вже на свій приклад уявити, що в прошлому році цибуля ціна доходила майже до 45 гривень за кілограм. У цьому році вона більш помірна, вже вона 17 гривень коштує. Так само і морква, і капуста. Утім, фахівці застерігають про підводні камені городництва, з якими неминуче стикаються фермери, особливо початківці. По-перше, овочі потребують сталого поливу, приміром, Дмитро це вирішив за допомогою крапельного зрошення. По-друге, врожай треба десь зберігати та мати ринки збуту. І по-третє, ця галузь передбачає наявність робочої сили, а ось з цим якраз часто густо проблеми. Бо нема людей, бо не вистачає людей, багато з війною повиїжджали людей. Хлопців повиїжджало, хто хлопців забрали на війну, не вистачає. І не всі хочуть працювати на полі, це ж дуже тяжко. Стараємося працювати без вихідних, щоб щось заробити і щоб щось було. Скільки нових гравців упорається з цими викликами, а скільки вимушено підуть, покаже вже наступний сезон. У будь-якому разі, зазначають експерти, рекордні ціни на борщовий набір залишилися в минулому. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.